Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Двійники Путіна. Скільки їх? І як відрізнити підставних диктаторів? На сьогодні невідома точна кількість підставних людей, яких використовує президент Росії, оскільки ця інформація ретельно ховається та є державною таємницею. До того ж, навряд чи про двійників Путіна знає весь Кремль. Такою інформацією володіють лише надійні люди, які входять до дуже близького кола російського диктатора. Але, за словами начальника Головного управління розвідки України Кирила Буданова, Путін використовує щонайменше 3 двійників. Він розповів, що раніше президент Росії використовував цих людей не так часто. На даний момент, за словами українського розвідника, вони з'являються на публіці регулярно. Британська розвідка після повномасштабного вторгнення Росії в Україну вважає, що Путін дуже хворий. Навіть коли він помре, про це дізнаються не відразу. Смерть диктатора зберігатиметься в таємниці тижнями, якщо не місяцями. Британці стверджують, що Кремль спеціально приховуватиме цю інформацію через побоювання потенційного перевороту. Крім того, у Британії припускають, що Володимир Путін вже міг померти, але цю інформацію неможливо перевірити. Інформацію про те, що підставні люди Путіна відрізняються один від одного, також відкрив глава ГУР України Кирило Буданов. Кирило Буданов стверджує, що підставні люди Путіна відрізняються один від одного, і що в українській розвідці є спеціалісти, які спеціалізуються саме на цій темі. І провівши аналіз зовнішності двійників Путіна, стає зрозуміло, хто із них хто. Ну і де з'являються двійники Путіна? Це питання також є складним, оскільки двійники ретельно підбираються, щоб ніхто і ніколи не зрозумів, що перед ними людина фейк. Однак, якщо вірити кандидату юридичних наук, колишньому депутату Держдуми Марку Фейгіну, Путін дійсно має двійники, але вони потрібні для виконання оперативної функції. Це не секрет. Вони їздять у машинах, як фігури, що відволікають. Звичайно, в одній із машин із прапором рухається двійник. Крім того, очевидно, що двійники російського президента з'являються на екранах телевізорів або якихось неважливих нарадах. Російський президент – не єдиний лідер у світі, у кого у шафі завалялися самозванці. Є ще двоє людей, які користувалися двійниками і залишили темні плями в історії. Йосип Сталін. У 2008 році людина на ім'я Фелікс Дадаєв публічно заявив, що він був одним із 4 двійників радянського диктатора. Як розповідають дослідники, радянський лідер був переконаний, що його життя в небезпеці, а після Другої світової війни він думав, що на нього полюють німецькі агенти. Адольф Гітлер. За деякими даними, німецький фюрер до та під час війни кілька разів використовував різних чоловіків, як своїх двійників. Один із них – Юлій Шрек. Він був неймовірно схожий на фюрера. Також відомо про іншого двійника – Густава Велера, який час від часу заміняв Гітлера і заплатив за це велику ціну. Радянські військові були дуже спантеличені, коли, щоб їх відволікти, нацисти самі застрелили Велера. Коли росіяни виявили труп Велера, вони були переконані, що це фюрер. Принаймні, деякий час. Загальновідомий факт, що багато впливових людей у політиці, та й не тільки, мають двійників. Однак історія показує, що незалежно від відсутності чи наявності двійників у диктаторів, рано чи пізно їхнє життя все одно обривається, як би вони не хотіли продовжити свій час, залишившись при владі. Ось так, мої шановні друзі. Тому і Путлеру теж прийде кінець, рано чи пізно. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. А я дякую всім за увагу.